Мандрівнику, перед тобою відкриваються сторінки нової історії. Якщо тобі подобаються світи магії, космічних битв і великих пригод, підтримай це відео лайком та поділися своїми враженнями в коментарях. Це допомагає історії знайти нових слухачів. А тепер настав час зробити перший крок у невідомість. Приємного прослуховування. Глава 3. Політ на женці порожнечі крізь гіперпростір не зайняв багато часу. І вже за 2 дні імперського часу Сілін дивилася в оглядове скло шатла на рідну планету. Тертя об повітря розжарило обшивку шатла до неймовірних температур. Зараз усе оглядове скло було закрите суцільною пеленою червоної плазми. Компенсатори її крісла відмінно справлялися зі своєю роботою, і тому вона не відчувала ні перевантаження, ні вібрацій. У якийсь момент полум'я, що перекривало її огляд, зникло, і вона побачила Салімант, столицю своєї рідної планети. Елара була планетою, вкритою непрохідними джунглями, де мешкали різні хижі магічні істоти. Салімант був відділений від лісу високим гірським пасмом, який, як вічний страж, захищав його не тільки від нещадних вітрів з півночі, а й від магічних істот, які мешкали по той бік. Стародавні легенди розповідали, що дріади, володарки лісів, уклали союз із першими магами міста і домовилися не переступати гір, доки їх не тривожитимуть. Політ над нічним містом заворожував мерехтінням голографічних реклам, що вкривали хмарочоси. Унизу безперервним потоком снував транспорт, і місто поволі занурювалося у своє нічне життя. Вдалині, посеред моря, виднілися термінали космопорту. Більша частина комплексу перебувала під водою, де безперервно злітали і сідали велетенські вантажні кораблі торгових корпорацій. Поміж них снували невеликі приватні судна. Оскільки Салімант був столицею, то щоб не псувати вигляд міста, над самим містом дозволялося літати тільки на міських або приватних аві. З космопорту до міста тягнулися підводні тунелі, якими мчали поїзди на магнітній подушці. Навіть крізь товщу води можна було побачити їхнє світло, що стрімко ковзало темрявою. Стіни тунелів утворювало потужне електромагнітне поле. Уздовж усієї траси розташовувалися енергетичні кільця, які підтримували його та стримували натиск океанських вод. Те саме поле приводило в рух і самі поїзди, дозволяючи їм розвивати величезну швидкість без жодного контакту з поверхнею. Шаттл, заклавши віраж, різко пішов на підйом у бік гір, де височив фамільний маєток. У такій миті Сілін завжди хотіла опинитися в кріслі пілота. Хоча шаттл рідко виконував настільки різкі маневри, вона незмінно уявляла себе за штурвалом винищувача, що мчить крізь небо на межі можливостей. Попереду показався маєток, і шаттл почав заходити на посадку. Внизу на парковці вже чекали мама і сестра. Мама, як завжди, була у своїй білосніжній сукні, поділ якої був розшитий срібними квітами айвел. Айвел – в'юнка хижа квітка металічного кольору. Її довгі стебла, всіяні отруйними голками, обплітали все, до чого могли дотягнутися, а пилок у давнину використовували для створення цілющих зіль. Саме тому айвел став одним із фамільних символів роду. Батьківський мундир, до речі, вкривала така сама вишивка. Сестра стояла в строгому чорному брючному костюмі та бордовій сорочці. Одним словом, старанна учениця. Останні півроку вона проводила з матінкою в планетарній раді, опановуючи ази правління як майбутня спадкоємиця. Вона завжди прагнула бути схожою на матінку, з її суворістю та здатністю передбачати чужі дії. Навіть батько, який у молоді роки здобув славу безстрашного воїна, завжди прислухався до її слів, бо знав, княгиня Сандра рідко помилялася. Водночас її важко було назвати суворою лише для всіх. Для своєї родини княгиня Сандра залишалася ніжною і ласкавою дружиною та матір'ю. Після посадки Сілін побігла до зустрічаючих обійматися, адже вони не бачилися цілий місяць. Після вечері в обідньому залі Сілін та її сестра збиралися піти на терасу, щоб поспілкуватися, але їх зупинив суворий голос матінки. «Так, дівчатка, уже пізня година, марш у покої. Всі розмови завтра вранці». «Мамо, ну можна ми трохи попліткуємо?» – жалібним тоном почала благати Айве. «Ніяких можна. Слухайтеся, що вам мати каже. Бігом спати». Таким же суворим тоном підтримав свою дружину батько. Із приреченим виглядом сестри вирушили до своїх спалень. У вітальні сестри розпрощалися, оскільки їхні кімнати були в протилежних частинах маєтку. Сілін віддавала перевагу північній частині.
Звідти відкривався заспокійливий краєвид на безкраїй ліс. Увійшовши до своєї кімнати, Сілін озирнулася. Відчуття були змішаними. Вона розуміла, що надовго тут не затримається. На подіумі біля правої стіни стояло велике ліжко. З протилежного боку був вхід до гардеробної та ванної, а біля вікна на всю стіну стояв стіл із консоллю для виходу в лінк-мережу. Галостеля вночі показувала галактики, що обертаються, а вдень – хмари. Підлога імітувала дрібну травичку, на стінах були зображені дерева. Словом, кімната збоку нагадувала невелику лісову галявину. Спати поки що все одно не хотілося, та, якщо чесно, було страшнувато через постійні кошмари. Звичка проводити ночі у вірткапсулі брала своє, тож Сілін вийшла з кімнати і вирушила своїм таємним шляхом. Обминаючи камери спостереження, Сілін спритно пробралася через технічні коридори на дах будівлі дальнього зв'язку. Тут не було ні камер, ні освітлення, і завдяки ясній погоді відкривався чудовий краєвид на місяці Амалтею і Лісітею. Вдалині чітко виднілася орбітальна станція, до якої були пристиковані кілька масивних кораблів, включно з грізним женцем порожнечі. У такі ночі, як ця, Сілін любила забиратися сюди, щоб трохи побути наодинці з собою. Вона прилягла на нагріту за день поверхню даху, дозволяючи прохолодному нічному повітрю торкнутися її обличчя. Дивлячись на станцію, вона простягнула до неї руку, немов намагаючись дотягнутися до неї. Космос завжди вабив її своєю тишею і заспокійливою порожнечою. У такі моменти Сілін часто занурювалася в мрії про те, як одного разу опиниться серед зірок. «Вирішила побути сама, чи все ж таки не проти моєї компанії?» – пролунав тихий голос. Сілін повернула голову і усміхнулася. «Тебе я завжди рада бачити. Розташовуйся». Айве легко забралася на дах і вляглася поруч на все ще тепле покриття. Обидві сестри мовчки дивилися в зоряне небо. «Слухай, а як ти мене весь час знаходиш?» – несподівано запитала Сілін, не відриваючи погляду від місяця. «По-перше, місць, де ти любиш ховатися, не так уже й багато», – з усмішкою відповіла Айве. «А по-друге, я просто знаю, де тебе шукати». «Ти не думала, що це може бути проявом твоїх здібностей?» – задумливо запитала Сілін. «Є шанс, що ти успадкувала їх від мами?» «Можливо», – Айве знизила плечима. «Але якщо і так, то зараз це всього лише швидкоплинні осяяння. Усе стане зрозуміло після ініціації». Сілін тихо хихикнула. «Уявляєш, ви з мамою станете схожі, як дві краплі води». «Я буду тільки рада», – усміхнулася Айве. «Адже мені рано чи пізно доведеться правити князівством. А в тебе помічала за собою щонебудь незвичайне?» «Поки що нічого», – знизила плечима Сілін. «І, якщо чесно, особливо не переймаюся. У мене ці спалахи почалися зовсім недавно, тож, гадаю, у тебе все ще попереду», – задумливо промовила Айве. «Не те, щоб я про це сильно думаю», – посміхнулася Сілін. «Хоча було б круто успадкувати магію льоду батька». Айве, змінивши тон на змовницький, запитала. «Слухай, батько серйозно говорив, що до тебе у вісні приходила богиня?» Сілін злегка насупилася, згадуючи. «Не зовсім так, але хтось зі мною говорив». «І тобі не страшно?» «Трохи», – зізналася Сілін. «Але більше від невідомості. Хоча, ти ж знаєш, я себе в образу не дам». Айве повернулася до сестри і міцно стиснула її руку. «Ти моя молодша сестричка, і я буду за тебе переживати. Я знаю, що ти боєць і зможеш за себе постояти. Але, будь ласка, пам'ятай, що в тебе є я». «Я й не збиралася забувати», – м'яко відповіла Сілін. «Ти ж моя старша сестра». Ще деякий час вони лежали, розглядаючи нічне небо, перш ніж розійтися по своїх кімнатах, кожна з думками про майбутній день. Вранці, прокинувшись, Сілін не поспішала вставати, а продовжувала лежати в ліжку, розкинувши в сторони руки і здивовано втупившись у стелю. Сілін не могла повірити, що виспалася. Вона так добре себе не почувала вже дуже давно, навіть фарби стали яскравішими. Після душу вона вирушила до гардероба. Там свій вибір вона зупинила на білих кросівках, чорних штанях із синто шкіри в обтяжку з помаранчевими ремінцями на лівому стегні, білій майці без принту, а завершувала ансамбль чорна куртка із син шкіри з галопринтом у вигляді золотого дракона на спині. Одягнувшись, вона вирушила на сніданок. Увійшовши до обідньої зали, вона побачила, що вся сім'я вже зібралася і чекає лише на неї. Мати оцінювально оглянула її вбрання, нічого не сказала, лише несхвально похитала головою і тихо зітхнула.
Та годі, у неї починається новий етап у житті. Будь прихильною, миролюбно мовив батько, підтримуючи доньку. Це й було прихильно, з легкою усмішкою відповіла матінка. Сніданок минув у стриманих розмовах. Коли всі закінчили, княгиня Сандра загадковим тоном звернулася до доньки. «Сілін, якщо ти не проти, склади мені компанію». Після цього вона підвелася з-за столу. Сілін пішла за нею, кинула запитливий погляд на батька, той лише схвально кивнув. Коли вони вийшли з обідньої зали, Сілін наважилася поставити запитання. «Куди ми йдемо?» «Хочу дещо тобі показати. Ти не проти?» – з усмішкою відповіла княгиня. Пройшовши через вітальню, вони підійшли до ліфта і спустилися в підземне сховище, заховане під маєтком у глибині скелі. Воно було збудоване 1000 років тому, і ця давнина відчувалася буквально шкірою. Широкі тунелі не мали штучного освітлення, але темряви в них не було. Стіни з темно-синього каменю вкривали хитромудрі візерунки, що випромінювали м'яке біле світіння. Невдовзі вони вийшли до невеликої зали, з якої вели ще 2 тунелі. Не зупиняючись, Сілін пішла за матір'ю в один із них. Та, не втримавшись, усе ж запитала, куди веде другий. «Там знаходиться зал народження. Ви з сестрою народилися саме там. Колись і твої діти народяться там. А можна буде подивитися, що там?» «На зворотному шляху», – з усмішкою відповіла княгиня, побачивши вогники цікавості в очах своєї дочки. Ще трохи пройшовши коридором, вони зупинилися перед масивними дверима, витисаними з того самого каменю, що й стіни. Мати торкнулася їх долонею, і лінія з'єднання стулок засвітилася. Двері повільно розійшлися. «Увійти сюди може тільки член нашої сім'ї. Під час дотику ти повинна будеш перенести в долоню частку своєї мани. Тоді двері відчиняться», – пояснила княгиня. Коли вони увійшли, їхньому погляду відкрилося невелике кругле приміщення, уздовж стін якого були закріплені всілякі види мечів, ножів, луків і кінджалів. Наприкінці її погляд зупинився на останніх – 2 схрещених кінджалах у поясному холстері. «Обирай, і нехай твій вибір буде мудрим, бо ця зброя стане твоєю. Тут зібрана вся зброя, яку передавали з покоління в покоління у моїй родині та родині твого батька». Не роздумуючи, Сілін попрямувала до парних кінджалів. Темно-червоний двосічний клинок плавно переходив у руків'я. Здавалося, вони виковані з одного шматка дорогоцінного каменю. Навіть вузькі леза були трохи прозорі. Ільгуль. Також їх називають кривавими голками. За легендами, вони зроблені зі скам'янілої крові архідемона, і рани, завдані ними, не гояться. Княгиня підійшла до доньки і міцно обійняла її, понизивши голос. «Я постараюся зв'язатися з дріадами і дізнатися, чи збереглися десь вівтарі Гари. Але це буде не швидко. Такі стародавні сутності неохоче йдуть на контакт». «Мамо, ти чого?» Подивившись в очі матері, Сілін побачила, що вона переживає, але намагається приховати це. «Усе гаразд. Нам уже треба йти. Це не всі сюрпризи на сьогодні. Твій батько чекає нас на терасі, та й збиратися тобі вже час. А за ними, – вона кивнула на кінжали, – повернешся, коли прийде час. Тепер вони твої». Йдучи вглиб коридору, Сілін обернулася і побачила, як зі спалахом світла двері зімкнулися. Коли вони підійшли до зали народження, княгиня приклала свою руку до дверей. «Ласкаво просимо до зали народження», – урочистим тоном промовила княгиня. Стародавні стіни цієї зали рідко бачили гостей. Синьо-чорну поверхню вкривали ті самі візерунки, що випромінювали слабке світіння з ледь відчутною пульсацією, схожою на серцебиття. Посеред зали стояла капсула, що нагадувала закритий бутон чорно-золотистої квітки, яка ніби проростала просто з підлоги. Поруч у своїх ложементах перебували роботи-акушери. У неактивному стані вони скидалися на сплячих вартових. На княгиню нахлинули спогади, адже не так давно вона стояла тут в очікуванні моменту, коли відкриється капсула, всередині якої лежала її новонароджена донька. Сама ж Сілін, заворожено дивлячись на капсулу, підійшла і легенько доторкнулася до неї долонею. Поверхня була гладкою і злегка теплою. «Їх, здається, раса Азур винайшла», – пошепки промовила Сілін. «Так, багато тисяч років тому.
Тільки пара великих домів у всій імперії отримала в подарунок ці капсули в найсуворішій таємниці. Пологові капсули, які виробляє імперія, мають лише 70% шанс того, що дитина отримає магічні здібності від своїх батьків. Ці ж капсули гарантують те, що дитина буде магом, якщо обидва її батьки були такими. Княгиня підморгнула своїй доньці. Вам із сестрою залишилося лише почекати. А ви з батьком вносили? Ні, різко перервала свою доньку княгиня. У нашій сім'ї будь-які втручання в гени перебувають під забороною. І ви з Айве не смійте цього робити. Тобі ясно? І вона суворо подивилася на свою доньку. Так, матінко, покірно відповіла Сілін. Тоді йдемо, нам вже час. Вийшовши на терасу, вони побачили батька і сестру, які сиділи за невеликим столиком із чорного граніту, пили чай і про щось розмовляли. Неподалік стояла покоївка з чайним приладдям. З тераси відкривався краєвид на невеликий парк із фонтанами, а за ним – на столицю, що розкинулася біля підніжжя гірської гряди. Коли мати з донькою зайняли вільні крісла, княгиня жестом зупинила покоївку Ніку, яка вже збиралася подавати чай. Щодо персоналу в маєтку, дотримувалися принципу «чим менше, тим краще». Окрім 6 ельфів-гвардійців, 3 покоївок і економки, усім керував дворецький Сол. Цей ельф служив у родині вже понад 1000 років, і йому довіряли абсолютно все. Решту роботи виконували роботи. Батько дістав із внутрішньої кишені однострою невеликий браслет із блакитного металу, інкрустований крихітним чорним каменем. Простягнувши його Сілін, він запитав: «Здогадуєшся, що це за камінь?» «Чорний тантрит, просторове сховище», – відповіла вона, не відводячи погляду від батька, ніби водночас і питала, і стверджувала. «Так, ти маєш рацію», – усміхнувся він. «Такі речі щойно почали випускати, і вони досі рідкісні та дорогі». «Вони ж тільки з'явилися», – тихо додала Сілін. «Про це не хвилюйся. Поясню принцип роботи. У цього браслета місткість 16 кілограмів, незалежно від розміру предметів. Але запам'ятай, живі об'єкти туди поміщати не можна. Керування просте. Носи на лівій руці, ти ж правша». Сілін поспішно одягла браслет. Він слухняно обвив зап'ястя. Замка не було. Його роль виконували тонкі, майже непомітні волокна, які при дотику спліталися в тонку нитку. «Тепер доторкнися до чашки і подумки уяви, що кладеш її в одну з комірок, що з'явилися». Поклавши руку на одну з порожніх чашок, що стояли на столі, Сілін побачила, як поруч із браслетом виникла проекція з маленьких комірок. Вона уявила, як переносить туди предмет. У ту ж мить чашка розсипалася дрібними іскрами і втягнулася в кристал, а в одній із комірок з'явилося її зображення. Щоб витягти предмет, подумки вибери його і поверни долоню з браслетом вгору. Повернувши ліву долоню догори, вона подумки обрала комірку. Усі присутні побачили, як над її рукою спершу з'явилися сяйливі частинки, що поступово зібралися у форму чашки. На обличчях обох доньок явно читалося почуття захоплення. Сілін не могла зупинитися. Знову і знову змушувала предмет зникати і з'являтися. «Сілін, не хочеться тебе переривати», – батько накрив своєю долоною долоню руку доньки. «Але на нас із тобою вже чекають. Сіндал не любить чекати. У цьому він нікому поблажок не робить, навіть мені». «Ну, мені збиратися не треба. Рюкзак зі школи я не розбирала. Тож я збігаю за ним і зустрінемося на майданчику для Аві». «Добре, тоді ми чекатимемо на тебе там». Сілін не стала затримуватися в кімнаті. Її переповнювало передчуття змін. Вона поспішала залишити минуле життя і вирушити назустріч новому. За кілька хвилин вона вже йшла майданчиком. Біля Аві її чекали батьки і сестра. Підійшовши до рідних, Сілін по черзі обійняла сестру та матір і, пообіцявши зв'язуватися хоча б раз на тиждень, разом із батьком сіла в Аві. Політ пролягав над великим лісом, що розкинувся майже на всю планету. Батько колись розповідав, що їхні предки були лісовими ельфами, але тепер у лісі майже не лишилося поселень. Усі перебралися до міст за великими стінами. Життя серед дерев перетворилося на боротьбу за виживання. Кожна істота в лісі прагнула поживитися необачним мандрівником, а згодом ставала ще лютішою і сильнішою. База планетарної оборони, до якої вони підлітали, розташовувалася на самому краю лісу і була оточена величезною стіною з армованого пластобетону. Вона вміщала гарнізон планетарної оборони і забезпечувала навіть 2 орбітальні фортеці.
Тут були житлові корпуси, полігон, ангари з технікою та посадкові платформи для важких вантажних кораблів. Один із них саме розвантажувався. Будівлі на базі не вирізнялися різноманіттям. Вони ніби були створені за єдиним лекалом суворості та аскетизму. Однакові графітові стіни, штормові віконниці на кожному вікні, нині підняті. І все ж, попри сіру одноманітність, тут вирувало життя. На полігоні тренувався персонал. Гравівізки безперервно снували між кораблем і складськими ангарами, а вузькими вуличками рухалися мешканці бази. Аві зробив віраж і пішов на посадку. Внизу чекали двоє. Сіндал, старий друг батька. Сілін знала його лише з розповідей. Батько часто згадував їхню службу в імперському флоті. Поруч з аугментованим з ніг до голови ельфом стояла молода дівчина в льотному скафандрі без шолома. Після посадки пасажири покинули салон і вирушили до зустрічаючих. «Радий познайомитися особисто. Я Сіндал Магнус. Ти, напевно, чула вже про мене від твого батька?» Старий вояка простягнув руку для рукостискання. «Так, батько про вас часто розповідав. Рада познайомитися». Вона у відповідь потиснула простягнуту їй руку. «А це капрал Нікс де Вір. Мене можеш називати просто Сіндал». Після чого він коротко глянув на капрала. «Ну, а з нею як домовитися?» «Ваша величність, ми її забираємо. Можете прощатися». Сілін підійшла до батька і, подивившись на нього поглядом, сповненим рішучості, промовила. «Батьку, можеш летіти. Зі мною все буде добре. Я обіцяю». «Я знаю». Він підійшов ближче і міцно обійняв доньку. «Вір у себе, і в тебе все вийде. Ти ж моя донька». Після чого він, не обертаючись, попрямував до Аві. «Я теж змушений вас покинути. До твоєї кімнати тебе проведе Нікс. Тепер вона твій опікун. А ми з тобою зустрінемося вже завтра на стрільбищі». І, коротко кивнувши Нікс, Сіндал попрямував у бік інженерних ангарів. «Ну що, перша екскурсія за мій рахунок? Ну а далі не засуджуй». Нікс поплескала Сілін по плечу. Після невеликої прогулянки вони підійшли до ангарів, де зберігалася і проходила обслуговування вся техніка бази. Зараз більшість платформ пустувала. Лише на 3 із них стояли дальні штурмовики «Різник» в червоному забарвленні з фамільним гербом Валантіс на корпусах. Своєю формою вони нагадували наконечники стріл і вважалися грізною зброєю завдяки високій швидкості та великій вогневій потужності. Під їхніми корпусами були закріплені 3 фіксовані плазмові гармати. Поруч стояв Альфа, розвідник, майже цивільна версія, і тому його присутність на військовій базі виглядала доволі дивно. Це був невеликий легкий корабель із кабіною, майже повністю зробленою з бронескла. Його крила в посадковому положенні були складені вгору, а на кожному кріпилося по одній ракеті. Під кабіною розміщувалася балістична гармата з поворотним механізмом. Масивні двигуни з боків корпусу дозволяли кораблю розвивати пристойну швидкість. Сам корпус вкривав сіро-білий піксельний камуфляж. З наземної техніки в ангарах стояли тільки 2 арси – важкого 8-колісного тягача з протекторами шарнірно-зчленованого типу для зміни жорсткості. Вони могли підлаштовуватися під різні види поверхні. Раніше всю цю техніку Сілін бачила лише на імперській виставці, куди якось напросилася з батьком. Тому тепер, стоячи поруч із такою машиною, вона відчувала захват і передчуття. «Бачу, тебе здивувала Альфа. І правильно, це не зовсім наш формат. Її пригнали для тебе». Помітивши переляк на обличчі Сілін, жінка додала. «Не лякайся так. Одразу за штурвал тебе не посадимо. Спершу пройдеш навчання у вірткапсулі». «Ти не жартуєш? Я справді скоро буду на ній літати? Сама?» У голосі Сілін прозвучав захват. «Ну, щодо скоро, це залежить від тебе. А щодо сама, так, вона ж одномісна». І саме в цей момент за їхніми спинами пролунав чийсь голос. «О, які гості! Нікс, кого це ти до нас привела?» Обернувшись на голос, Нікс театральним жестом вказала на молоду людину, яка невідомо звідки з'явилася, з рудою кучерявою шевелюрою і очима, в яких проглядалася хитринка. «Знайомся, це Ерік. Він тут голова технічної команди, тож прошу дружити і всіляко балувати. Бо про стан твоєї пташки піклуватиметься він. Ерік – це Сілін, майбутній пілот Альфи, про яку ти питав». «Ах, ось хто в нас тут іспит для Нікс. Ти її не слухай. Я не такий страшний, як вона тобі розповідатиме. Радий знайомству і давай швидше вчися, щоб підняти цю пташку на крило». «Гаразд, йдемо, покажу тобі твої апартаменти», – з якоюсь єхидною посмішкою промовила Нікс. Вони підійшли до модульної будівлі в 4 поверхи.
У його дворику розкинувся невеликий садок із фонтаном і лавочками. Невеликими сходами вони піднялися на другий поверх. «Твоя кімната 114. Приклади долоню до сканера, твої відбитки вже в мережі комплексу». Сілін приклала долоню до сканера. За кілька миттєвостей двері з легким шелестом від'їхали вбік, і вони удвох увійшли всередину. Кімната виявилася невеликою. Одразу біля входу розташовувався кухонний термінал, далі вздовж правої стіни – ліжко. У глибині приміщення була душова зона з висувним туалетом, а в ліву стіну вмонтовано шафу для зброї та міні-гардероб. Сілін кинула свій рюкзак на ліжко і полегшено видихнула. Уся невідомість, яка її до цього моменту лякала, потроху почала відступати, і тому ставало легше. «Усе гаразд?» – з подивом запитала Нікс. «Та, все нормально, я чекала гірше. Тут навіть затишно». «Ти, напевно, чекала істерики в дусі, куди ви мене привели і таке інше?» – розсміялася Сілін. «Чогось на кшталт цього. Але це добре, що ти так це прийняла, значить швидше звикнеш. І ще, оскільки в тебе поки що немає жодних імплантів, а зв'язок тобі із зовнішнім світом тримати треба, ось тримай планшет. Він має доступ до спільної лінк-мережі, і я завантажила в нього ТТХ твоєї Альфи. Також у шафі ти можеш знайти льотний скафандр. Тепер це твоя форма. Загалом освоюйся. Навчання почнеться завтра. Я за тобою зайду». «Можна кілька особистих запитань?» – взявши в руки планшет, запитала Сілін. «Ну, валяй». «Що мав на увазі Ерік, коли казав, що я твій іспит?» «А, це. Просто Сіндал мій вчитель, і те, як я навчу тебе, буде моїм іспитом для нього. Тож ми з тобою міцно пов'язані, і я з тебе не злізу, поки не зроблю з тебе гідного бійця. А тепер відпочивай». І, підморгнувши, Нікс вийшла з кімнати. Прийнявши душ і трохи відпочивши, Сілін вирішила оглянути гардероб. Усередині висіли два однакові сірі костюми з білими елементами, без шоломів і навісної броні, які, вочевидь, зберігалися в зброярні. Оскільки вона вже була в спідній білизні, Сілін вирішила приміряти один із них. Спершу костюм виглядав трохи мішкуватим. Щойно вона активувала систему підгонки, на лівій руці засвітився інтерфейс. Тканина почала стискатися, щільно облягаючи тіло. Уся структура костюма складалася з дрібних шестигранних лусочок сірого кольору. Міомерні м'язи, що підсилювали рухи оператора, та елементи незнімної броні мали гладку білу поверхню. Сілін могла похвалитися спортивною фігурою. З раннього дитинства вона серйозно займалася фізичною підготовкою. Та рельєфний торс костюма змусив її ледь помітно посміхнутися. Придивившись уважніше, вона помітила, що окрім естетики та захисних функцій, костюм має магнітні фіксатори для навісного спорядження. Такі ж були розташовані на стегнах, поясі та плечах. Згодом, переглянувши інструкцію, вона дізналася, що до них можна кріпити зброю, додаткові магазини та елементи броні. Після того, як вона освоїлася в костюмі і той почав відчуватися як друга шкіра, Сілін вирішила розібрати рюкзак. Розвісивши в гардеробі свою улюблену рожеву піжаму та костюм, у якому прилетіла сюди, вона дістала м'яку іграшку віверни, яку постійно носила із собою до школи. Останнім предметом, який вона дістала з рюкзака, була маска для макіяжу. Модницею Сілін себе не вважала, тому в ній було лише два налаштовані варіанти – повсякденний, легкий макіяж очей, і парадний, той самий варіант із додаванням рожевої помади. Закінчивши розбирати рюкзак, вона сіла на ліжко і активувала браслет. В одній із комірок вона помітила чашку, на якій вона проводила експерименти вдома. Вона витягла її і покрутила в руках. Ця чашка стала маленьким нагадуванням про дім. Наступного дня, з раннього ранку, за нею зайшла Нікс, і день перетворився на жах. Ранкове тренування з фізпідготовки, де вона намагалася не відставати від наставниці, виснажлива смуга перешкод і рукопашний бій, що був схожий більше на її побиття, вичавили з неї всі сили. Після обіду їй дісталося лише 20 хвилин вільного часу. Вона використала їх, щоб дістатися до кімнати і, навіть не знімаючи костюма, буквально впасти в душ. Єдине, що зараз мало сенс. Вода змивала бруд смуги перешкод, але не в тому, що сковувала кожен рух. Їй здавалося, ніби разом із водою стікає сама здатність рухатися. Друга половина дня видалася легшою. Її зустрів Сіндал у зброярні. Він допоміг їй підібрати зброю, з якою вона працюватиме. Оскільки наше завдання – виростити з тебе бійця-одинака, підтримки в тебе не буде. Отже, зброя має підходити для будь-яких ситуацій – від дальнього до ближнього бою. Для дистанції раджу електромагнітну снайперську гвинтівку Inlan.
Легка, з композитних матеріалів і з цифровим прицілом. Стріляє освармовими голками. Є одиночний режим і черга по 4 постріли. Картридж – 24 голки. Сілін взяла гвинтівку в руки. Біла, приблизно 80-сантиметрова, вона справді виявилася легкою і компактною. Витягнувши картридж, вона оглянула тонкі дротики завдовжки з мізинець. Повернувши боєприпаси на місце, закріпила гвинтівку у фіксаторах на спині. І справді легка і зручна. Я радий, що тобі подобається. Друга зброя буде для середніх дистанцій. Пістолет-кулемет «Хаттер», теж зроблений із композитів зі встановленим голографічним прицілом. Обойма на 400 патронів. Крім стандартних набоїв, його також можна споряджати набоями термічними та хімічними. Він простягнув зброю дівчині. Їй у руки ліг пістолет-кулемет чорного кольору завдовжки 60 см. Такий самий легкий і зручний, як попередня гвинтівка. Їх випустила одна корпорація – Sandoval Industries, чи не так? Ти маєш рацію. Sandoval – одні з найкращих на ринку. І тепер переходимо до ближнього бою – MX-2. Гордість корпорації Генші. Один із найсмертоносніших автоматичних пістолетів. Молодший родич твоєї гвинтівки. Теж електромагнітний, тільки і стріляє освармовими кульками. Його вішай на стегно або пояс, вибирай сама, де зручніше. Не випускаючи «Хаттер» із лівої руки, Сілін взяла пістолет правою і закріпила у фіксаторі на стегні. Після того, як вона одягла на плечі навісну броню, яка також була захистом грудей і шиї, Сіндал простягнув дівчині шолом білого кольору з прозорим візором. Не лякайся, зараз ти, так би мовити, в ідеальному компонуванні. Перебирати його можна по-різному, і все це ти будеш носити не завжди. Також у шоломі потрібно вчитися цілитися і стріляти. Вішай запасні магазини і пішли на полігон. Усе це було прелюдією до того, що творилося на полігоні. Навчання стійок для ведення вогню, швидкі зміни стійок, швидка зміна боєкомплекту, і водночас потрібно було не забувати цілитися під час стрільби. Ближче до вечора руки почали мимоволі трястися. Після цього наставник вирішив над нею зглянутися і відпустив відпочивати. Вечеряла вона вже у себе в кімнаті і не помітила, як заснула. Другий ранок був точнісінько схожий на перший. Але друга половина дня проходила в ангарі з технікою. У кабіні Альфи Нікс викладала їй теорію управління кораблем. Ерік, який постійно крутився неподалік, весь час намагався вставити свої поради. Він виявився цілком непоганим хлопцем. Нікс навіть іноді з ним погоджувалася. Можна сказати, що заняття проходили весело. Дні чергувалися один за одним, і Сілін поступово почала входити в ритм. Непомітно минуло 2 роки. Спочатку вона, як і обіцяла, зв'язувалася з рідними раз на тиждень, але з часом це виходило все рідше. Зрештою, вона почала телефонувати лише раз на місяць. Кілька разів матір із сестрою збиралися приїхати, але щільний графік тренувань постійно цьому заважав. Останні півроку до тренувань додався своєрідний іспит. Для неї та ще 5 бійців створювали симуляцію ізольованого об'єкта. Зазвичай це був випадковий корабель доволі великих розмірів, достатній, щоб влаштувати на ньому справжнє полювання. У ролі жертви природньо виступала Сілін. Їй ставили завдання – вижити протягом години або перемогти супротивника. Завтра вранці мала відбутися її 8-ма спроба. Жодного разу їй не вдалося протриматися довше, ніж 20 хвилин. І з часом Сілін почало здаватися, що ті 5 читають її думки. Які б пастки вона не ставила і де б не ховалася, результат завжди був один – її знаходили і знищували. Було далеко за північ, але спати не хотілося. Спроби придумати на завтра хоч якийсь простий план розсипалися одна за одною. Тому Сілін просто лежала на ліжку і бездумно гортала канали на екрані галовізора. Раптом спрацював комунікатор дверей. Сілін різко перевела погляд на вхід, намагаючись зрозуміти, хто міг прийти в такий час. Тут із динаміка комунікатора пролунав голос Нікс. «Сілін, я знаю, що ти не спиш. Нам потрібно поговорити щодо твого випробування». Сам прихід Нікс у таку пізню годину заінтригував Сілін. Вона поспішила відкрити двері, щоб швидше дізнатися, що наставниця хотіла сказати. Увійшовши, Нікс безцеремонно плюхнулася на ліжко і теж втупилася в екран. «Ну, ти щось хотіла мені сказати?» Першою не витримала Сілін. «Знаєш, я ж бачу, як ти накручуєш себе перед останніми випробуваннями.
І це тобі ніяк не допомагає. І я, як твоя наставниця, прийшла тобі сказати. У тебе є достатньо сил, знань і таланту, щоб впоратися із завданням. Не вистачає лише рішучості та віри у свої сили. Тобі легко таке говорити, а я навіть не знаю, проти кого там воюю. Так, знати свого супротивника – це хороша справа. Але проблема в тому, що в більшості випадків у тебе просто не буде часу вивчати свого супротивника. Тому ти повинна знати себе і те, на що ти здатна. І в цьому я можу тобі допомогти. Після цих слів Нікс дістала з кишені синтокристал і простягнула його Сілін. Дівчина взяла його, кілька секунд роздивлялася, обертаючи в руках, а потім із підозрою подивилася на наставницю. Що на ньому? Я впевнена, що ти вивчала історію своєї сім'ї, і ти знаєш, хто були твої бабуся і дід по материнській лінії, і як вони загинули. Вони загинули під час битви за Фазову браму. Біла Аятан, Мірім тоді командувала флотом. Князь Ейнол захищав її і загинув разом із нею. На кристалі запис того, що там відбувалося насправді, я хочу, щоб ти побачила, чому твого діда звали Громова скеля. Піднявшись із ліжка, Сілін підійшла до головізора і, вставивши в роз'єм кристал, увімкнула відтворення. Екран розділився на безліч сегментів, на яких були зображення з різних відсіків корабля і зовнішніх оглядових камер. Май на увазі, що 4 хвилі абордажу вже були позаду, сумним голосом промовила Нікс. На екранах було видно палуби, вкриті тілами ельфів, змішаними з тілами демонів, тролів і гоблінів. Гравітації у відсіках не було, і від цього видовище було ще страшнішим. Шматки розірваної плоті парили в повітрі, як у жахливій вакханалії. Вони крутилися повільно, стикаючись з перегородками корабля і тілами загиблих. У цьому хаосі можна було відчути всю невблаганність битви, де ні для кого не було пощади. Сілін затамувала подих, розуміючи, що зараз побачить не просто битву, а момент, який назавжди змінив її рід. Сілін перевела погляд на кілька екранів, на яких ще тривав бій. На них було видно фігури – бабусі і діда Сілін. Княгиня Мірім сиділа в напівтемряві аварійного освітлення за консоллю управління турелей корабля і з холодною рішучістю відстрілювала абордажні шатли, що мчали до них із черговою хвилею абордажу. Хоч більшість гармат і було знищено, вона намагалася вичавити неможливе з тих, що залишилися. У цей час князь Ейнол перебував у тунелі, що вів до капітанського містка. Він відбивався від натовпу ворогів із такою майстерністю, що його недарма називали Громовою скелею. Його удари блискавок були швидкі й руйнівні, а сам він рухався в бою, мов неприборкана стихія. «Подивися, як він веде бій», – прошепотіла Нікс. «Ніколи не відступав, ніколи не здавався». Сілін не могла відірвати погляд від того, як її дід розривав лави ворогів, ніби сам космос підкорявся його силі. «Вони знали, що шансів не було», – промовила Нікс, але це не зупинило їх. У цей час корабель із жахливою силою здригнувся, останні гармати були знищені. Княгиня Мірім стала з-за консолі управління вогнем і підійшла до місця інженера. Викрутивши всі регулятори налаштувань реактора на максимум, вона спокійно й буденно дістала з холстера свій клинок і вирушила до свого чоловіка. Вони знищували ворога пліч-опліч доти, доки всіма палубами не пролунав голос бортового ескіна з попередженням про вибух реактора, і Скім встиг дорахувати тільки до 3, після чого всі екрани згасли. Сілін стояла і дивилася на згаслий монітор, прикривши долонями тремтячі губи. Матінка розповідала їй про цю битву, але вона й уявити не могла, настільки це було страшно і жорстоко. Розповіді матері завжди звучали героїчно, але те, що вона щойно побачила, не вкладалося у звичні образи героїзму. Вона не могла уявити, наскільки нещадною була та битва. Сілін відчула, як усередині неї щось надломилося. Реальність того, що її сім'я віддала життя в цьому кошмарі, нарешті знайшла відгук у її душі. Перед нею стояла не просто історія її роду, а й тягар, який тепер лежав на її плечах. «Вони знали, що йдуть на вірну загибель», – тихо промовила Сілін, ледь стримуючи сльози. «Але все одно билися». Нікс підійшла до неї, поклавши руку на плече. «Тепер ти розумієш, чому це так важливо. Історія твоєї родини – це не просто слова, а жертви, про які потрібно пам'ятати. Ти їхня спадщина, Сілін, і коли прийде час, ти повинна будеш зробити свій вибір».
Після нічного візиту Нікс Сілін так і не змогла заснути. Промаявшись до ранку, вона однією з перших прийшла до центру вірк-підготовки, сподіваючись побачити своїх опонентів у реальності. Сівши на лаву біля входу, вона почала чекати виклику на випробування. «Давно сидиш тут?» – поцікавилася Нікс, яка підійшла до неї. «Щойно прийшла». «Не вмієш ти переконливо брехати? Ходімо, пригощу тебе кавою. Тебе все одно не скоро покличуть. Там усю ніч команди відпрацьовували оборону фортеці». «Ну, раз ти пригощаєш», – посміхнувшись, Сілін пішла за наставницею. Нікс була справжнім поціновувачем цього напою, і в її кухонному терміналі можна було знайти його вельми рідкісні сорти, а подекуди й контрабандні, що коштували воістину непомірних грошей. Тому від таких рідкісних пропозицій Сілін ніколи не відмовлялася. Каюта наставниці була втричі більшою, ніж у Сілін. Підлога і деякі елементи інтер'єру були зроблені зі штучного дерева, і тут була повноцінна кухня. «Сідай за стіл, я зараз приготую». Нікс підійшла до невеликої дерев'яної шафки, яка коштувала, напевно, більше, ніж увесь цей житловий корпус. Вона акуратно відкрила її і з задумливим виглядом почала розглядати невеликі мішечки, що лежали на полицях. Зробивши свій вибір, вона дістала один із них і, підійшовши до кавового апарата, висипала вміст мішечка у відсік для меленої кави. Це був силурійський сорт. Напій мав не тільки підбадьорливий смак, а й заспокійливу дію на нерви. Саме те, що зараз було потрібно Сілін. Кавовий апарат тихо задзищав, наповнюючи приміщення ароматом кави. Сілін сиділа нерухомо, спостерігаючи за процесом. Її думки були занурені в недавні спогади і шок від побаченого. Пар, що піднімався з апарата, нібито уособлював її стан – хаотичний, клубочковий, але такий, що поступово набуває форми. Коли напій був готовий і Нікс поставила його перед нею на стіл, вона взяла чашку в руки і, повільно потягуючи, відчувала, як тепло напою розходиться по її тілу. Але цього тепла не вистачало, щоб прогнати холод усередині неї. Холод від усвідомлення тяжкості минулого і неминучості майбутнього. Нікс тихо спостерігала за нею збоку, даючи дівчині час усе осмислити. Тиша між ними була напруженою, як затища перед бурею. «Ти готова рухатися далі?» – тихо запитала Нікс, щойно Сілін поставила чашку на стіл. «Я маю бути готовою», – відповіла Сілін, її голос звучав твердіше, ніж раніше. «Тоді йдемо». Коли вони разом повернулися до центру вірк-підготовки, їх одразу пропустили всередину. Сілін звичним шляхом пройшла до кімнати з вірт-капсулами. Увійшовши, вона завмерла, затримавши погляд на п'ятірці вже зачинених капсул. Повільно повернувшись, вона недружньо подивилася на Нікс. Нікс витримала її погляд і примирливо сказала: «Деякі речі краще не знати до певного часу. Ти спеціально відволікла мене, щоб я не бачила їх?» Нікс, усміхнувшись, невизначено знизила плечима. Подумки махнувши на неї рукою, Сілін пішла переодягатися. Вийшовши з роздягальні в комбінезоні, вона підійшла до своєї капсули, біля якої чекала Нікс. Військові вірт-капсули відрізнялися від цивільних тим, що тут нейрогель був у трубках комбінезона і давав можливість передання повного реалізму, зокрема болю при травмах. Зав'язавши волосся в пучок, вона залізла в капсулу. Нікс стояла поруч, мовчки спостерігаючи. Коли Сілін уже влаштувалася всередині, Нікс взяла її за руку і твердим тоном сказала: «Ти впораєшся, ти знаєш це. І, до речі, класне татуювання». Остання фраза трохи збентежила Сілін, бо вона й гадки не мала, про яке татуювання говорила Нікс. Але запитати вона вже не могла, бо стулки капсули вже щільно зімкнулися, відрізаючи її від зовнішнього світу. М'який гул активації системи посилився, і перед очима замиготіли рядки коду, ніби сама реальність ще тільки збирала себе докупи. Екран завантаження розмився, а потім вибухнув яскравими спалахами. Свідомість повільно провалилася у віртуальний простір. Замить вона опинилася в каюті. Кілька секунд Сілін стояла, роздивляючись усе навколо, а потім різко здригнулася. Її накрили спогади, важкі і надто реальні. Річ була в тому, що вона чудово знала цю каюту й увесь цей корабель. 2 місяці її життя пройшли саме тут, на круїзному лайнері, що подорожував планетами системи. І фінал тієї подорожі вона пам'ятала до найменших деталей. Тоді батьки відправили її разом із сестрою в безпечний круїз.
Вона встигла облазити корабель уздовж і впоперек і знала кожен його коридор. А потім, на зворотному шляху, на лайнер напали мародери. Екіпаж був знищений за лічені хвилини. Їх врятували лише вчасно прибулі туманні вовки, і саме тут, у цій каюті, 6-річна Сілін уперше взяла до рук зброю, щоб захистити свою сестру. Зробивши кілька глибоких вдихів, вона постаралася заспокоїтися і взяти себе в руки. Адже вона вже знала, куди їй бігти. Вона вже досить непогано розуміла тактику цієї п'ятірки і знала, що вони будуть зачищати корабель, починаючи з носа корабля. Тож у неї був час приготувати їм сюрприз в інженерному відсіку, що був у хвості. Це була її не перша спроба, тож у програмі вже була готова модель її екіпірування, тож вдягати амуніцію було не потрібно. Взявши пістолет-кулемет на поготові, вона на автоматизмі перевірила кількість боєприпасів на індикаторі та, зірвавшись з місця, вибігла з каюти. У коридорі вона промчала до світлового ліфта і, застрибнувши в нього, понеслася вниз. Не чекаючи, коли її ноги торкнуться підлоги, вона вистрибнула з ліфта і побігла вздовж усього корабля, минаючи один відсік за іншим. Ларн чекав завантаження, лежачи в капсулі, І вкотре прокручував у голові сенс цих тренувань. Чому їхню групу, загартовану роками бойових операцій, ставлять проти дівчини, яка щойно закінчила тактичний вишкіл і ще не бачила справжньої крові? Усі в групі мовчали, але кожен здогадувався – вона – княжна. Білосніжне волосся і надмірна увага з боку командування видавали її з головою. Офіційно ж наказ Нікс був однозначний – звичайний курсант, ні більше. Але Ларн все одно мучився питанням, для чого це все. Такі особи мають пересуватися в супроводі купи охорони, а такі знущання над нею він не розумів. Йому навіть стало трохи шкода цю дівчину. Коли після закінчення завантаження вони всією групою опинилися в одній із кают, Ларн, не чекаючи наказу, кинувся в напрямку командного містка. Його завдання було одним із найпростіших – стежити за нею з інженерної консолі. Ось і зараз, сівши за консоль і набравши потрібні команди, він швидко знайшов її, після чого зв'язався з командиром групи. «Мантісе, вона знову намагається втекти. Забарикадувалася в інженерному відсіку, тож двері доведеться різати. Решту дверей по дорозі я вам відкрив». «Чудово, стеж за нею. Цього разу все закінчиться швидше, ніж зазвичай». Мантіс і його група рухалися швидко, майже не напружуючись. Вони знали, де їхня ціль, тож не було причин остерігатися. Ще підбігаючи до дверей інженерного відсіку, Ракша дістала мультитул і активувала плазмовий різак. Опинившись біля дверей, вона одразу ж почала їх різати. Інші приготувалися увірватися всередину. Мантіс був задоволений своєю командою. Усі діяли злагоджено, і цього разу вони не очікували жодних сюрпризів. Коли Ракша закінчила різати двері і відійшла вбік, Мантіс і Грейс вибили їх ударом ноги та одразу увірвалися всередину. Мантіс завмер на мить, побачивши дивну, самовпевнену посмішку на обличчі їхньої цілі. Його інстинкт, натренований роками полювання, одразу сигналізував – щось не так. Це не була посмішка страху чи відчаю, радше тріумфальна. «Усі назад!» – майже вирвалося в нього, але інтуїція вже підказувала – запізно. Вбігши до інженерного відсіку, перше, що зробила Сілін, заблокувала обидві двері, що ведуть до відсіку, пострілом у панель доступу. Після чого вона кинулася до дверей повітряного шлюзу і, розкорочивши ножем панель доступу до дверей, перерізала кілька дротів, щоб її не можна було заблокувати віддалено. Вона була впевнена в тому, що один з її переслідувачів зараз перебуває на корабельному містку і стежить за її переміщенням, тому часу у неї було небагато. У шафці з інструментами вона знайшла мультитул і, стискаючи його в руці, підійшла до гравіприводу. У металевій сфері, від якої тягнулися товсті енергетичні кабелі, містився сердечник антиматерії. Його оточували 3 магнітні кільця, що безперервно оберталися навколо ядра. Це був головний елемент гіпердвигуна корабля, по суті, його серце. За допомогою мультитула Сілін почала зрізати замки на службовому люку, через який проводили заміну сердечника. Коли вона зрізала останні фіксатори, кришку разом із нею відкинуло магнітним імпульсом у бік. Удар ледь не позбавив її свідомості. Вона підвелася, похитуючись, і знову підійшла до гравіприводу. Цього разу стала трохи збоку від отвору, щоб не потрапити під нову хвилю відштовхування. З грудей вона зняла 2 термічні гранати, об'єднала їх в одну і перевела в дистанційний режим.
Потім повільно почала проштовхувати імпровізований заряд усередину, борючись із силою гравітаційного поля. І саме зараз у пам'яті сплив Накузе. Старий корабельний інженер, який колись застукав її в технічних шахтах і замість покарання просто заговорив з нею. Він любив байки про старі рейси, а вона – слухати їх. Він був одним із останніх, хто загинув, захищаючи її сестру. Перед смертю він вклав у її руку закривавлений плазмовий пістолет. Тож усе, що вона робила зараз, було її тихою даниною йому. Коли вона закріпила заряд на внутрішній стінці реактора, помітила, що двері до відсіку вже почали різати. Сілін стрімголов кинулася до повітряного шлюзу і зачинилася зсередини, готуючись зустріти переслідувачів. Їй дуже хотілося побачити їхні здивовані обличчя, і прозорі двері шлюзу давали таку можливість. Коли переслідувачі увірвалися всередину, всі четверо одразу наставили на неї зброю. Побачити їхні обличчя крізь глухі візори шоломів Сілін так і не змогла, тому, ображено поморщивши носик, вона послала їм повітряний поцілунок. Вони тут же відкрили вогонь, намагаючись пробити металоскляні двері, але це було не так вже й легко. Демонстративно помахавши їм рукою, Сілін ударила ногою по кнопці аварійного викиду. Піропатрони в зовнішніх дверях спрацювали миттєво. Шлюзові двері вистрілили назовні, і разом із ними Сілін опинилася в космосі. Опинившись у відкритому космосі, вона одразу ж віддала команду на підрив через шолом. Спочатку нічого не відбувалося, але за кілька секунд величезний корабель почав стискатися. Немов іграшку, його зім'яла могутня сила гравітації. Не встигнувши зробити й кількох вдихів, Сілін побачила, як корабель стиснувся в крихітну сяючу крапку. Потім ця крапка яскраво спалахнула, і від неї в різні боки почали розходитися хвилі енергії. Коли така хвиля досягла дівчини, вона опинилася в темній утробі вірткапсули. Це означало, що вона загинула. Сілін лежала в темряві, важко дихаючи. Серце все ще билося в ритмі останніх миттєвостей перед смертю. Холодний, безжальний космос і спалах знищення величезного корабля. Усе це здавалося настільки реальним, що розум ще не встиг до кінця усвідомити – це була лише симуляція. Відчуття власної смерті майже не відрізнялося від справжнього, і це приголомшувало. Її руки тремтіли, вона повільно приходила до тями, усвідомлюючи, що все закінчилося. Симуляція завершилася, але наслідки, як завжди, залишалися всередині неї. Кришка капсули почала плавно підніматися, впускаючи слабке світло реальності. Нікс уже чекала поруч, схрестивши руки на грудях, її погляд був пронизливим і твердим. «Ти зробила те, що потрібно було зробити», – сказала Нікс беземоційним тоном, але в її голосі відчувалася повага. «Хоч ти і загинула в процесі». Сілін, ще не зовсім оговтавшись від шоку, повільно піднялася, потираючи скроні, немов намагаючись вгамувати головний біль. «Ця смерть була надто реальною», – вимовила вона хрипло. «Але я протрималася на кілька секунд довше, ніж вони». Нікс кивнула, її обличчя залишалося холодним, але в очах промайнула іскорка розуміння. «Саме це і було метою», – сказала вона. «Ти маєш відчути, що таке втрата, зіткнутися з тим, що реальність рідко дає другий шанс. Але незважаючи на це, ти діяла рішуче, нехай навіть ціною власного життя». Сілін дивилася на неї, намагаючись осмислити сказане. Це було більше, ніж тренування. Це було випробування її волі, її рішучості і, можливо, чогось іще. «Що тепер?» – нарешті запитала вона, відчуваючи, як сили поступово повертаються. «Тепер ти готова до наступного кроку», – відповіла Нікс. Її голос став трохи м'якшим. «І повір, далі буде тільки складніше». Коли Сілін вилізла з вірткапсули і сіла на її край, вона помітила, що в кімнаті, окрім неї та Нікс, перебувають ще четверо – 3 хлопців і 1 дівчина. Один із них підійшов ближче – високий, темноволосий ельф потужної статури, яку не приховував навіть комбінезон. Він мовчки простягнув Сілін руку для рукостискання. Коли вона відповіла на жест, він не відпустив її долоню і, дивлячись просто в очі, промовив. «Непогано ти нам влаштувала туди-назад, але запам'ятай, такі трюки зазвичай двічі не проходять», – сказав він і лише після цього відпустив її руку. «Знайомся, Сілін, це той самий злий ельф, який не любить програвати. Капрал Мантіс», – з усмішкою додала Нікс і легенько ткнула його кулаком у плече. «Туманні вовки. Тепер зрозуміло, чому в мене там щоразу не було жодного шансу», – хмикнула вона.
Сьогодні відпочивай, на завтра підшукаю нам роботу», – кинула Нікс і поплескала Сілін по плечу. Вона вирушила до виходу. Сілін мовчки дивилася, як за нею зачиняються двері. Слідом за Нікс, повз Сілін, один за одним пройшли туманні вовки, елітна група, що пройшла крізь безліч бойових операцій. Вони були зосереджені, а їхні обличчя видавали холодний професіоналізм. Останнім у групі йшов наймолодший і худорлявий із них. Коли він проходив повз Сілін, його крок сповільнився. Він на секунду затримав на ній погляд, після чого схвально кивнув і показав піднятий великий палець. У цьому жесті була прихована підтримка і повага. Він не сказав ні слова, але цього й не було потрібно. Це було тихе визнання того, що вона пройшла випробування, нехай і зі своїми помилками. Сілін зітхнула, відчуваючи легке тремтіння в руках, яке все ще не минуло після симуляції. Її погляд повернувся до молодого бійця, який уже майже зник за дверима. Цей кивок, цей жест означали для неї більше, ніж вона могла б зізнатися. Це було визнання, що вона на правильному шляху, що навіть серед таких, як туманні вовки, у неї є місце. Сівши назад на край капсули, вона подивилася на свої долоні, згадуючи кожен момент симуляції, кожен вибір, який вона зробила. Смерть у віртуальному світі була болючою, але реальною метою було довести собі, що вона може продовжувати йти вперед, незважаючи на страх. Сьогодні був тільки один крок, але попереду їх ще багато. Коли Сілін повернулася до своєї каюти, вона ще якийсь час просто лежала на ліжку, порожньо дивлячись у стелю. Її тіло було нерухомим, але в голові роїлася буря думок. Вона намагалася відключитися, не думати ні про що, але десь на краю свідомості миготіла одна наполеглива думка, яка не давала їй спокою. І раптом її осінило. «Татуювання!» – скрикнула вона, різко підхоплюючись із ліжка. Не гаючи ні секунди, Сілін скинула з себе одяг і підійшла до головізора. Увімкнувши круговий огляд, вона уважно почала вивчати голограму свого тіла, яка одразу ж з'явилася поруч із нею, повторюючи всі її рухи. Сілін провертала зображення, оглядаючи кожен сантиметр своєї шкіри. Нічого. На її тілі не було ні найменшого сліду татуювання. І тут вона раптом згадала. Перед тим, як лягти у вірткапсулу, завжди збирала волосся в тугий пучок. Серце закалатало швидше. Сілін повільно відвела пасма вбік, сама не розуміючи, чого боїться більше – нічого не знайти чи побачити щось, чого там бути не мало. І завмерла. Трохи нижче потилиці, на самій шиї, темнів знак – невелике, але тривожне татуювання. Вир, що закручувався сам у себе, а в його центрі застигло око. Навіть нерухоме, воно створювало моторошне відчуття, ніби безмовно стежить за нею. Сілін повільно опустилася на край ліжка, не зводячи з нього погляду. Серце гупало в грудях так сильно, що відлунювало в скронях. І разом із шоком прийшла нова думка. Це була не остання дивина цього дня. Перед очима знову спливло випробування. Туманні вовки різали двері її відсіку, а вона тоді, лише на мить, побачила їх крізь стіни. Тоді Сілін списала це на збій симуляції, таке іноді траплялося. Але тепер це вже не здавалося випадковістю. Вона почала згадувати інші моменти, короткі, уривчасті. Стрес, небезпека, біль, і щоразу її зір змінювався. Вона бачила те, чого не могли бачити інші. Раніше вона пояснювала це втомою, перенапруженням, грою уяви. Але зараз, дивлячись на символ на своїй шиї, Сілін уперше по-справжньому допустила думку, що все це пов'язане.